Сімейний відпочинок у Подільському зоопарку влаштувала для себе родина нечепуруків. Кажуть, у звіринці не були більше 5 років. Приємно вражені, як утримують тварин. Коли ми були, то ще тигра не було. Це ми перші. І мішки тоді були тільки один. Ми вже замітили, що вже і вольєр другий появився, і вже ще строїться там. Ну, тоді ще не було такого. Багато тварин є нових. Увагу відвідувачів одразу привертають нові мешканці – пара альпак з Полтавщини. Альпаки дуже приємні. Ну, такі, люблять дітей. Аби альпаки легше прижилися на новому місці, для них ретельно підбирають раціон. Годують тварин сіном, буряками, морквою. Улюблений смаколик тварин – віники з гілля. Від правильної годівлі залежить все, як і в людей, так і в тварин. Можна оцінити тварин візуально, коли оглянути тварину, і можна сказати, чи тварини збалансований раціон, чи не збалансований. Про чистоту вольєрів та про наповнення годівниці постійно піклуються тутешні працівники. Дивимося, щоб була чиста вода, сіно свіже. Ми робили підрізку дерев, сосни і даємо звірям для того, щоб шкіра була еластична, ну і така блискуча. У зоопарку планують закупити ще одну самку альпаки з Європи, аби тварини не були родичами та зробили здорове потомство. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».